Моє вітання в ефірі телевізійний проект 102 інформ. Програму представляє головне управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 10 хвилин про роботу регіональних правоохоронців. Не перемикайтесь. В січні в Головному управлінні Національної поліції області започатковано щотижневу пряму телефонну лінію громадян з керівництвом правоохоронних органів. Минулого тижня з жителями Дніпропетровщини спілкувався заступник начальника ГУНП області Олег Грось. Протягом години Олег Олексійович вислухав більше десятка скарг та пропозицій від людей. Громадян, як і завжди, турбують життєві питання. Паркування автомобілів в недозволених місцях, вирізаний телефонний кабель, неефективна робота поліціянтів. Деякі питання, як зауважив полковник поліції Грось, не в компетенції правоохоронців, але й в вирішенні таких, поліція спробує допомогти. Ті ж скарги, що стосуються безпосередньо роботи працівників поліції, в найкоротші терміни, як запевнив громадян Олег Грось, будуть ретельно перевірені. Трохи згодом до прес-центру завітав начальник Бабушкінського відділення поліції Максим Очеретян і розповів місцевим журналістам про результати оперативного відпрацювання району. За словами начальника відділення поліції, щоденно на території району реєструється понад 100 злочинів. Актуальними на сьогодні є вуличні пограбування, які зростають у вихідні дні. Будь ласка, у нас традиційно інформація від Максима Анатолійовича. В связи с чем было связано проведение этой отработки на территории Бабушкинского района? Это несколько факторов. Первое. На сегодняшний день количество зарегистрированных заявлений на территории района очень большое. Порядка это около 100-120 в день. Судя из криминогенной обстановки, конечно, на сегодняшний день остается очень актуальным вопрос раскрытия грабежей. Это тот вид уличной преступности, которая заслуживает наиболее внимания с нашей стороны. Как правило, этот вид преступлений в вечернее время и, как правило, происходит это на выходные дни. Кроме этого, хотелось бы просто объяснить, почему именно Бабушкинский район. Территориальность расположен по территориальности центр города. На выходные дни максимальное количество отдыхающих граждан, максимальное количество заявлений о совершении, скажем так, уличных преступлений, такие как причинение легких телесных повреждений, хулиганство. Щодоби співробітники поліції Бабушкінського відділення реєструють понад 30 звернень та заяв від мешканців спального району на житловому масиві Тополя. А під час відпрацювання району таких було лише 3. Тож результат помітен одразу. В обласному центрі правоохоронці припинили діяльність топлес-бару, де дівчата підробляли повіями. Господар та адміністратор клубу особисто підшукували дівчат-танцівниць, яких потім примушували займатися проституцією. Аня, так називалася одна з затриманих дівчат, прийшла працювати у клуб біля 3 місяців тому. Устроїлася приблизно 3 місяці назад. Знайшла об'явлення, требується на роботу танцовщицею. Месяц платили 4000 гривен. Иногда предлагали оказывать интим-услуги. Сейчас я имела 300 гривен. Когда мне очень нужны были деньги, я соглашалась. Працівники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, разом зі слідчими провели у закладі обшук в рамках відкритого за сутенерство кримінального провадження. В ході обшуку виявлені речові докази, які підтверджують факти сутенерства та притону утримання в приміщенні нічного топлес-клубу, розташованого по вулиці Карла Ліпніхта, міста Дніпропетровська. В указаному приміщенні були взяті документи, денежні средства, комп'ютерна техніка, яка має доказательне значення, да, по уголовному ділу. За годину інтиму з танцівницею клубу власники закладу отримували від клієнтів 1500 гривень. 300 з них йшли дівчині, решта – гаманець хазяїв. Постійно в клубі важкою працею займалися біля десятка молодих гарних дівчат. Дії адміністратора та господарів топлес-клубу підпадають під ознаки злочину, передбаченого статтею 302 – створення або утримання місць розпусти і звідництво, та 303 – сутенерство або втягнення особи
заняття проституцією Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру за цими статтями. Дівчата за законом сплатять штрафи в розмірі 170 гривень і лише за умови, що буде доведено, що вони займалися проституцією. Амурно-Дніпровське відділення поліції відкрило двері для активної молоді. Ініціатором проєкту «Як приручити закон» і, відповідно, проведення екскурсії став Антон Деньгуб. Спільно з відділом комунікації Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області та керівництвом Амурно-Дніпровського відділення поліції. Цього разу в гості до поліцейських прийшли понад 20 молодих людей, яких цікавило, як працюють правоохоронці, як взагалі будується процес роботи відділення від прийому заяви у чергового до її розгляду та подальшого процесу розслідування правопорушення. Відвідувачам показали чергову частину, кабінети дільничних, слідчих та інших працівників, а також приміщення, де утримуються підозрювані. Найактивніші відвідувачі могли навіть відчути себе у їх ролі. Гості дізналися, що підозрюваний не може перебувати у відділенні поліції більше 3 годин з моменту затримання. Саме стільки часу дається поліцейському, щоб зібрати про нього всю інформацію, допитати та вирішити питання про міру запобіжного заходу. В рамках того ж проєкту «Як приручити закон» активісти організували майстер-клас для жителів Дніпропетровська, для участі в якому запросили начальника управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Павла Савенка і начальника Дніпропетровського відділу поліції Михайла Кураченка. Подробиці дивіться далі. В залі Центральної міської бібліотеки зібралося близько 150 молодих активних громадян, яким було цікаво почути відповіді керівників поліції на свої питання. Зокрема, молодь цікавилася, як функціонує поліція в умовах набуття чинності закону України про національну поліцію, як старі, ще не перетестовані поліцейські співпрацюють з працівниками нової патрульної поліції, що чекає полісменів та пересічних громадян в майбутньому. Але найбільше вони цікавилися питаннями взаємодії поліцейських та громадськості. Залишиться поліція каральним органом чи стане сервісною службою? Ми замітили з появлением нової патрульної поліції. Большинство горожан забувають про те, що у нас є ще і, в принципі, просто поліція, тобто та, яка зараз буде знаходитися на переатестації. І багато виникає питань в зв'язку з функціонуванням нової поліції, з якою буде структура, які требування к новим поліцейським, які будуть в бувших райвідділах, як буде проходити сама переатестація, які тести вони будуть здавати, який відбір буде, яка мотивація, яка, можливо, заробітна плата. І наскільки буде взаємодія общества і поліції вже в рамках цієї реформи. Тобто вона залишиться на прежньому рівні, коли восприятие поліції – це карательний орган, або вона все-таки буде взаємодіяти з гражданами і показувати ефективну роботу. Правилам безпечного життя навчали днями поліцейські учнів ліцею інформаційних технологій. Як поводитися з невідомими предметами, як надавати першу медичну допомогу, як вести себе з незнайомими людьми на вулиці та в мережі інтернет та про інші моменти безпечної поведінки нагадали поліцейські підліткам. Захід відбувся в рамках програми «Знай, вмій, застосовуй», яка реалізується Головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області спільно з Дніпропетровською обласною державною адміністрацією та громадською організацією «Сила Дніпра». До ліцеїстів прийшли вибухотехніки, кінологи, співробітники відділу управління превентивної діяльності, медичні працівники та волонтери. На сегодняшний день часто происходят случаи с подрывом неизвестными взрывными устройствами. Также находятся боеприпасы, которые привезены из зоны проведения антитеррористической операции. И дети часто по незнанию получают травмы, иногда даже с летальным исходом. Допустим, в Павлограде ребенок вытянул чеку из запала УЗРГМ и оторвала ему кисть. Для того, чтобы этого больше не повторялось, мы хотим провести
с детьми, ликбез по мерам безопасности при обнаружении взрывных устройств и как себя вести в данных ситуациях. Вибухотехніки показали школярам, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, продемонстрували різні види зброї та боєприпасів. Також вони привезли з собою робота для дистанційного переносу і знищення вибухівки. Показали, як він працює. Торкнулися в розмові з ліцеїстами-правоохоронці і небезпеки, яка може чатувати на них в мережі інтернет або на вулиці. Дорослі закликали школярів бути пильними та не вірити незнайомим людям. Якщо ж хтось потрапив у біду, медики вчили дітей надавати першу медичну допомогу. У шкільному дворі свої таланти учням показали чотирилапі друзі – службові німецькі вівчарки. Собаки затримували умовного зловмисника, шукали небезпечні вибухові предмети, показали дива дресури. Наприкінці зустрічі кожен учень отримав спеціальну наліпку, яка свідчить про те, що він отримав комплекс знань про безпечну життєдіяльність. Аналогічну зустріч навчання провели правоохоронці і для учнів навчально-виховного комплексу номер 146 міста Дніпропетровська. І знову було багато цікавого, нового для дітей, важливого для кожної людини. А головне – багато добрих емоцій і знань. Мне кажется, это подобные мероприятия, они очень полезны, очень информативны. В принципе, каждый может очутиться в различных ситуациях. Жизнь не является однообразной, поэтому научиться чему-либо подобному – это очень полезно. Запомнилось оказание первой помощи в различных ситуациях, причем, на удивление, не обязательно быть знатоком в области медицины, можно помочь человеку, не имея никаких, ну, особых базовых навыков. Также запомнилось, что нельзя подходить к гранатам. Конечно, это очень было важно. В положении подержите его, чтобы он не ударился сильно головой, не травмировался. И через некоторое время, буквально несколько минут, максимум, у него этот приступ пройдет сам по себе. На час в ефірі майже вичерпано. Я нагадаю, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління Національної поліції України в Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.